У зв'язку з надзвичайною ситуацією, яка склалась в місті Одесі, сьогодні була скликана засідання комісії по чрезвичайним ситуаціям міста Одеси, на якої прийнято рішення не спрямувати запит на комісію національної безпеки та навіть на прем'єр-міністра з питанням фінансування робіт, пов'язаних з реконструкцією Хаджибеївської дамби та східних каналів від неї. В чому полягає питання? В фінансуванні робіт, пов'язаних з будівництвом дороги міжнародного значення Київ, Одеса, Миколаїв в непосередній близькості від існуючої дамби, а також фінансування реконструкції румунського каналу, тобі ж збудування колекторів, які дозволять самовпливним способом знизити рівень води в Хаджибеївському лімані. Також комплексом мір по рішенню цього питання являється фінансування до пусконаладжувальних робіт, пов'язаних з будівництвом насосної станції та колектора, глибоководного колектора від насосної станції «Північ». Цей комплекс мероприятий дозволить зменшити рівень Хаджибеївського ліману та зменшити навантаження на існуючу дамбу.